17 січня цього року компанія друзів зібралася у квартирі багатоповерхівки міста Костополя. В оселі проживали 31-річна жінка і її на 3 роки старший співмешканець. До них у гості прийшов товариш та подруга. Остання опівночі пішла. Залишились 2 співмешканці та їх знайомий. Поки господар пішов у ванну, гість забажав інтиму з жінкою. Та була проти, відбивалась і шпурнула чоловіка ножем у пах. Вони знайомі, як потерпіли, так і підозрювана. Вони жителі міста Костопіль, раніше знали один одного. Конфлікт виник фактично під час розпиття спиртних напоїв в одній із квартир жителів міста Костопіля, де відбулася дана трагедія. Поранений впав, на крик з ванни вибіг господар. Розізлився на гостя, який забажав інтиму з його жінкою, тому взяв молотка і добив потерпілого по голові. Після чого його тіло запхав у пакет, виніс у під'їзд, але там не втримав і воно вилетіло у вікно. Співмешканці вийшли у двір і спихнули тіло у віконну шахту, прикидавши непотребом. Загиблий 2 тижні пролежав там. Батьки щодня ходили повз цього місця і не могли зрозуміти, куди подівся їхній син. Я просто знаю, що шукали, бо якби мій чоловік з його батьком такі колеги, то він говорив, що вже тиждень нема вдома, то чого ж міліцію не заявляють, так вже подали, не знаю де. Мабуть, він його так сюди пхав. Бачите, Боже, ніхто не подумав, що тут могла бути людина. Правда, в шоку. А хто б міг би подумати, що біля хати, ну, знаєте, думала людина, може де поїхав, може де приїхав. Ніхто ж міг подумати, що його не буде. Тіло виявив випадковий перехожий. Майже відразу затримали підозрювану у злочині 31-річну жінку. А потім з'ясувалось, що вона діяла не сама. Нещодавно над людьми відбувся суд. Жінка визнала свою вину. Феміда врахувала, що обвинувачена раніше несудима, є матір'ю-одиначкою і виховує малолітню дитину. Тому присудив її лише 4 місяці арешту. А от співмешканець проведе 9 років за ґратами. Він раніше вже судимий. Вирок суду ще не вступив у законну силу, його можна оскаржити у апеляційному суді.